Гучна музика від сусідів, місцеві пияки, навіть нічні жахи не настільки турбують мешканців Гірницького, як хімічний сморід у повітрі. Постоянно возвращаясь домой, слышишь этот горелый запах, слышишь неприятный запах чего-то такого химического, да? Придя домой, без конца вытираешь пыль, которая на подоконнике собирается в виде сажи какой-то, в виде металлической пыли. То есть в течение полтора года мы реально уже просто задыхаемся здесь. У нас дети, у нас пожилые люди, и это без конца идут какие-то выбросы. Жить просто невыносимо. У цій ситуації люди нарікають на місцеві підприємства. Управління екології організувало зустріч мешканців з представниками Криворізького ремонтно-механічного заводу та відносно нової компанії з виробництва мінеральних добрив. Ми як узнали, що буде відкриватися завод по переробці хімічного добрива, люди вийшли всі на мітинги, ми були проти цього відкриття цього заводу. Втім, на підприємстві стверджують, до викидів, від яких потерпають мешканці, вони не причетні. У нас на сьогодні працює лінія германського виробництва, вона повністю автоматизована. В ній стоять дві фільтрувальні системи, які очищають повітря до 99-99%. Да? Вот. Плюс ми провели аналіз независимой лабораторії, який показав, що сульфат амонія, СО, НО, то есть ті вибраси, які у нас є по проєкту, вони гораздо ніж навіть тих проєктних, які були. Ми готові предоставляти всі факти, всі доказательства. Ми з собою привезли повний пакет доказательств, привезли наш продукт, щоб люди убедили, що від нього немає абсолютно ніякого запаху. Походження викидів саме з цього підприємства спростовують її екологи. Дозвіл на викиди, який було представлено ТОВ «Українські мінеральні добрива», там пил присутній, оксид вуглецю, оксид азоту, тобто загально поширені забруднюючі речовини, якихось специфічних нема. Крім того, підприємство проходило ОВД, оцінку впливу на довкілля. Залізних сполук повітря? Ні, залізних сполук, металевий пил і специфічний запах, це не може бути виробництво сульфату амонії. Щодо КРМЗ, то на його виробничу діяльність вже давно скаржаться жителі сусідніх мікрорайонів. Були звернення і мешканці мікрорайону Сонячний і Східний. Специфічний їхній запах неможливо ні з чим спутати. КРМЗ нема проєкту санітарно-захисної зони, в якому визначено ступінь впливу, зони впливу та передбачені заходи, які пом'якшують вплив підприємства на прилеглі житлові масиви. Також на підприємстві лише у цьому році розпочали поливати вулиці житломасивів. Проте мешканці запевняють, ніякого поливу не бачили. Скільки ми живемо, давайте у людей запитаємо. Сьогодні вони кажуть, це робиться у вівторок і в четвер. Сьогодні вівторок, давайте підемо подивимося, полита вулиця чи ні. Від коментарів представник КРМЗ відмовився. Які ж насправді сполуки заважають мешканцям дихати? Визначать у лабораторії. Результати направлять до контролюючих органів, які нарешті відреагували на запит міського управління екології. Ми достукалися до Держпродспоживслужби, і Держпродспоживслужба розпочала перевірку дотримання вимог санітарного законодавства ТОВ «Мединвест КРМЗ». Сподіваємося, що це підприємство теж спонукатиме до все-таки вжиття заходів по зниженню негативного впливу на мешканців прилеглих житлових масивів. Відтепер ця точка моніторингу якості повітря на постійному контролі міського управління екології. Євген Клусовський, Володимир Нестор, «Постфактум».